І що зараз відбувається у обласній раді, розповість наш кореспондент Олександр Тарасенко. Він зараз на прямому зв'язку. Олександре, вітаю. Які в тебе новини? Чи не билися більше депутати? Вітаю, Галю. Всі ми знаємо, що сьогодні було от під облдержадміністрацією гаряче. Ми, власне, от знаходимося під її будівлею. Все пішло, по суті, не за планом, але все ж таки з підсумків, що ми маємо. По-перше, зняли з посту першого заступника голови обласної ради Олега Радковського. За нього голосували тайним голосуванням. Всього проголосували 53 народних обранця. За його відставку проголосували 46 людей, проти 5. При цьому він все-таки залишається депутатом обласної ради 7-го скликання. Також хотіли зняти депутата Григорія Бойка. За його зняття проголосували всього 5 чоловік. Найцікавіше це те, що Анатолій Урбанський таки залишиться головою Одеської обласної ради. За його відставку проголосували 4 людини за, 5 проти, і близько 50 обранців утрималось. Також Урбанський заявив, що він все-таки залишиться народним депутатом, тобто працюватиме в Верховній Раді. Він заявив, цитата: «Я буду депутатом Верховної Ради, у мене ще є час прийняти присягу 29 числа, а якщо я це не зможу зробити, то зроблю пізніше». Словом, потроху люди вже розходяться, але, як ми розуміємо, ще залишається багато депутатів у, власне, будівлі. Від ранкових мітингарів уже не залишилося. Єдиний їхній слід – це, от, гляньте, комуністичні краватки. Нагадаю, таким чином вони продемонстрували те, що хотіли принаймні продемонструвати те, що начебто партія «Опозиційна платформа за життя» голосує так, як їм скаже партія. І, власне, оці радянські краватки нібито символізують таке голосування. Галю, ну, у мене все на цей момент. Дякую тобі, Олександре. Чекаємо від тебе на новини.